Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя Одеси та області розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснює Моніка Соробей. Сьогодні в випуску. В інфекційному відділенні Роздільнянської районної лікарні, що на Одещині, немає кисневої мережі. Туди для пацієнтів із пневмонією та хворим на ковід закупили кисневі концентратори. На Софіївській, 17 в Одесі з'явився літературно-інформаційний знак. Табличка містить фрагмент зі збірки оповідань Ісаака Бабеля. Аби привернути увагу людей до питань дитячого здоров'я, в Одесі відкрили виставку. Інфекційне відділення Роздільнянської центральної районної лікарні, що на Одещині, не обладнане кисневою мережею для пацієнтів з пневмонією та хворим на COVID-19. Про це розповів лікар-анестезіолог Іван Черненко. Каже, наразі киснева розводка є у приймальному, пологовому, реанімаційному та операційному відділеннях. Інфекційне ж відділення працює за допомогою кисневих концентраторів. Лікар розповів, тиждень тому в обласній адміністрації закупили для лікарні 10 нових апаратів. Однак, каже, їх може не вистачити. Буквально тиждень тому були випадки, коли концентраторів 4, а пацієнтів, які потребують кисень, наприклад, 5. І потрібно вирішувати, кому дати той кисень, а кому ні. Якщо пацієнт, як останнє моє чергування, пацієнт з сатурацією 60, ну, концентратор в цій ситуації, це він не буде мати взагалі ніякого ефекту на стан пацієнта, тому що я його оглядаю в швидкій допомозі, і він там дихає на концентрованому кисню 10 літрів на хвилину, це 100% кисень. А концентратор видає, ну, навіть коли новий, він не видає 100% кисень все рівно. Іван Черненко також додав, лікарня має бути оснащена кисневою станцією або ж мати цистерни для наповнення. Нині працівники Роздільнянського медичного закладу планують домогтися встановлення кисневої розводки у дитячому відділенні, відділенні хірургії, терапевтичному та інфекційному відділеннях. Зараз програма «Максимум» – це домогтися, щоб були виділені кошти місцевою владою, допровести цю розводку кисню, зробити розводку кисню в інфекційному відділенні. Тобто, те, що нам ніхто не купить цистерну або кисневу станцію, ну, навряд чи, це великі кошти. Упродовж 7 тижнів у виборчому марафоні «Місцеві» Суспільне розповідає історії з усієї країни про проблеми, які насправді живуть люди у регіонах і як їх можна вирішувати на місцевому рівні. Зокрема, встановлення кисневої станції у Любашівській центральній районній лікарні, що на Одещині, коштуватиме 2 200 000 гривень. Половину суми виділила Одеська облдержадміністрація, розказала виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я ОДА Наталія Одарія Захар'єва. Решту ж суми збирає благодійний фонд корпорація «Монстрів». Катерина Ножевнікова, його директорка, каже, планують це зробити протягом місяця. Для чого потрібна киснева станція у Любашівці та як зараз працює районна лікарня, розкаже Христина Шкрябіна. Це Марина. Вона має астму. Каже, у серпні захворіла на COVID-19 і потребувала кисневої підтримки. Утім, в достатньому об'ємі її не отримувала. Наразі жінка одужала та ізолювалась в приміщенні, де живе сама. Розповідає, після хвороби має низький імунітет, тому обмежує контакти з людьми. С уровня там 94-90, там мне должны были, по идее, давать кислород, но мне его не давали. Вот у меня 92-91-90, потому что его не было. Я говорю, у кого же мы можем отобрать? Всем нужно. В соседней палате у меня женщина лежала, у нее муж был, то тот муж, они с соседом своим просто по очереди, один 2 часа, другой 2 часа. И так они брали с одного аппарата, подключали трубочки по очереди. Конечно, страх. Шок, паніка, ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим поділити. Один з медзакладів, де пацієнтам з респіраторними хворобами не вистачає кисню – Любашівська центральна районна лікарня. Завідувачка відділенням анестезіології Анжела Боровченко розповідає, що останнім часом побільшало операцій. Все через те, що медичні заклади у районі закриваються, каже лікарка. За її словами, саме кисень допомагає пацієнту пришвидшити одужання. Учитывая нашу аппаратуру, которая у нас есть, мы не можем достаточно точно определить, хватает этого кислорода пациенту или не хватает. Но если кислород чистый и медицинский, который вырабатывается станцией, то уровень и анестезии, и уровень лечения намного лучше и выше, чем обычный кислород или даже концентратор.
Лікарня у Любашівці має 8 відділень. 5 з них потребують централізованої подачі кисню, розповідає виконувач обов'язків директора Дмитро Фомін. Каже, систему подачі кисню мають відновити в реанімаційному, інфекційному, дитячому, пологовому відділеннях та в операційному блоці. На даний час ми працюємо на цих кисневих концентраторах. Вони придбані лікарнею або за власний рахунок, або за допомогою меценатів та волонтерів та спонсорів. Стара мережа, яка вже зношена, вона не підлягає ремонту через зношеність металу. Ми не можемо паяти, бо за рахунок того, що вже в наступному році буде 40 років, як вона працює, то вона просто крихка. Власних коштів у медичного закладу на придбання кисневої станції не вистачає, тому допомагає збирати необхідну суму благодійний фонд «Корпорація монстрів», розповіла його директорка Катерина Ножевнікова. Каже, постачальник забронював станцію для Любашівської лікарні у Києві. Вся історія, вона займає около 3 місяців, времени зараз дуже мало, але фірма-поставщик вже привезли станцію. Та сума, яка виділена обласною адміністрацією, вона буде потрачена на проєкт, на установку, на закупку розходників, на там, труби, краники, там дуже багато всього ще потрібно доповнительного. На кисневу станцію Любашівської центральної районної лікарні Одеська облдержадміністрація виділила 1 100 000 гривень, сказала виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Наталія Одарі Захар'єва. Ми вийшли з проханням, щоб було проведено без тендерів, щоб це було швидше збудована ця кислородна станція. Христина Шкрябіна, Ксенія Процепова, Олександр Мельниченко, Сергій Коняхін, Владислав Гарбар, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одещина. За минулу добу в Одеській області зафіксували 197 нових інфікованих на COVID-19. 9 людей померло від ускладнень. Цю інформацію надав прес-секретар Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. Він зазначив, наразі коронавірусну інфекцію діагностували у 8722 мешканців регіону. З них 136 померли. В Одесі ж за останню добу зареєстрували 95 нових хворих. Такі дані надала прес-служба Одеської міськради. Нині в інфекційній лікарні перебувають 250 пацієнтів з COVID-19. З них 197 у стані середньої тяжкості. 55 у важкому, з них один підключений до апарату штучної вентиляції легень. В Україні ж за останню добу на коронавірус захворіли 2411 людей. Померли 57 інфікованих. І це найбільше, ніж у будь-який інший день з початку пандемії. Кількість загиблих сягнула майже 3000, розказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Майже 1000 людей побороли ковід. За час пандемії в Україні COVID-19 підхопили понад 140 тисяч людей. На Одещині зафіксували перше порушення виборчого процесу. Про це розповіла координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» Анастасія Матвієнко. Каже, 7 комісій провели засідання із запізненням після 12 серпня. Серед інших порушень – жеребкування, яке відбувалося без дотримання вимог у Подільській та Роздільнянській районних виборчих комісіях. І Роздільнянська, і Подільська територіальна виборча комісія проводили жеребкування окремо по кожній територіальній виборчій комісії, в яку було подано більше кандидатур, ніж було пустих місць. Формування округів на виборах до Ізмаїльської районної ради, де одразу 3 територіальні громади розірвані, території 3 територіальних громад розірвані одразу між декількома, якщо я не помиляю зараз, 3 територіальними виборчими округами. Зазначимо, Центральна виборча комісія призначила місцеві вибори в Одесі на 25 жовтня. Виборча ж кампанія стартувала 5 вересня. В Одесі на вулиці Софіївській, 17, відкрили 3-й літературно-інформаційний знак – табличку, яка містить фрагмент тексту одеських оповідань Ісаака Бабеля. Її створили у рамках проєкту «Читання вдома», який розробили працівники Зеленого театру. У ньому люди відшукують локації, які були описані у літературі з різних часів. За словами художнього керівника Сергія Ровінського, одна така інформаційна табличка може коштувати від 1,5 до 2 тисяч гривень. Її бачила Юля Мельничук. Це двір на вулиці Софіївській, про який в своїх одеських оповіданнях писав Ісаак Бабель. Привернути до нього увагу і встановити інформаційну табличку вирішила місцева мешканка Тамара. Я написала на Фейсбуці, где-то в августе месяце пост. Вот хотелось бы, изложила вот вкратце вот эту свое пожелание. Через полчаса мне уже Бабич написал, Александр Бабич, наш краевед. Мы вам поможем.
И вот они буквально, смотрите, не прошло и месяца, и мы уже имеем табличку вот эту керамическую на нашем фасаде. Мы, когда услышали, что вот к нам такое вот понимание наших проблем, решили взять встречный план и вот слегонца тут приукрасить вход в наш двор, потому что положительные эмоции продлевают жизнь. Керамічний літературно-інформаційний знак на Софіївській, 17, став третім в рамках проєкту «Читання вдома», розповів його куратор Сергій Ровінський. Проект, который отыскивает в городе локации, которые были подробным образом описаны в произведениях литературы разных времен, на разных языках. Мы хотим, чтобы этот проект действительно стал городским. Мы делаем его не только для себя, мы делаем его для города. Мы рады, что появляются такие ситуации, как возникло при установке этой таблички, когда жители этого двора проявили инициативу, обратились с желанием действительно увековечить литературную историю их дома. В итоге, в том числе по их желанию, табличка появилась здесь. На каждой табличке уривок створу, в якому автор рассказывает про Одессу, розповіла художниця проекту Даша Філіпова. Я все рисую, затем это передается керамисту в работу, она из глины лепит эту табличку, выцарапывает по моему эскизу, проецирует эти буквы, и потом идет обжиг, глазурирование. Эскиз таблички не занимает достаточно много времени, это может быть там пару часов максимум. Самый сложный этап – это у керамиста уже. Поруч з табличкою місцеві мешканці повісили портрет Бабеля. Під ним – бочка, в яку збирають гроші на благоустрій двору. Один з жителів, Владислав, мешкає у будинку 35 років. Радше історія така у нашого двора є з давніх времен, що у нас тепер будуть ходити туристи, давати гроші на бочку. Юлія Мельничук, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. В Одеському обласному центрі громадського здоров'я відкрили виставку «Здорові діти. Щасливе майбутнє». На ній зібрали полотна одеських художників. Як розповіла генеральна директорка центру Оксана Пастернак, виставка має привернути увагу людей до питань дитячого здоров'я та профілактики захворювань. Експозицію бачила Олена Халілова. На виставці представлені роботи 9 митців учасників арт-клубу «Одеса Арт». Усі картини на тему дитинства. Ця називається «Оле Лукойле», а ця – «Маленький принц». Шлях до дитинства Оксана Церковна завершила сьогодні. Авторка каже, півтора місяці обдумувала ідею картини і стільки ж писала її. На полотні ми бачимо ведмедика, який плаче, ляльку та кактус. Художниця розповіла, які символи заклала. У мене росте маленька внучка, і в цій роботі я хотіла її предупредити, що нас в житті чекають не тільки сказочные принцессы и герои сказок, пони, радуга. Но в нашей жизни бывают трудности. Я символизировала трудности в образе кактуса. Мы обязательно встречаем кактусы в нашей жизни. Они бывают разные. Но нам надо їх преодолеть. Ця виставка закликає глядачів звернути увагу на своє здоров'я, розповів президент арт-клубу «Одеса Арт» Юрій Карпов-Садовніков. Це совместний проєкт арт-клубу «Одеса Арт» і Центру громадського здоров'я. Для чого він створен? Він створен, в общем-то, допомогти людям в розумінні красоти, зняття стресу. Он должен помочь людям информационно с точки зрения медицины и художественно с точки зрения красоты. Отсутствие вот этих вот элементов вызывает состояние тревоги, вызывает состояние паники. Благодаря художникам и представителям культуры мы максимально в позитивной форме хотим доносить и информировать, и осознанно людей учить быть здоровыми. Как? Вот вы видите через выставку. Мы говорим и обращаемся сегодня именно к детям, к целевой аудитории дети, потому что это наше будущее. Триватиме показ експозиції в Одеському обласному центрі громадського здоров'я протягом тижня. Олена Халілова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. І наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснювала Моніка Соробей. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук, в Інстаграм та канал на Ютуб. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе та своїх рідних.